16 січня – День пам'яті кіборгів. Бої за Донецький аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015, тобто 242 дні. В обороні також брали участь волонтери і медики, тому у День пам'яті кіборгів вшановують і їхню пам'ять. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше 200 військових, серед них 16 із Черкаської області. 18-21 січня 2015 року внаслідок підриву терміналу ДАП загинуло 58 захисників кіборгів, які відстоювали цей плацдарм. 21 січня було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйнований і непридатний для оборони. Варто зазначити, що кіборгами нескорених українців назвав сам ворог. Мовляв, лише роботи здатні вистояти в таких нелюдських умовах. Згадуючи про їхній героїчний подвиг, зазвичай говорять, вони вистояли, не вистояв бетон.